Ну и с города Альпиня, вот как 24 февраля начал обстрел в Альпине. Мы как раз с женой находились дома. И от этих вот взрывов, от этих обстрелов не знали, что нам делать. Мы планировали дома находиться, как говорится, там у нас есть погреб. А того, что понимали, что если, не дай бог, попадет снаряды в наш дом, то нас и обсыпет, скажем. Мы всей семьей, у меня отец инсультник, мама инвалид. Естественно, все вместе пошли в бомбоубежище там в Ирпене. Мы там пробыли где-то 12 дней в этом бомбоубежище, мы там находились. Как только становилось тише, мы быстренько все бежали домой. Там приготовили немного, хоча б, щоб щось було, щоб щось поїсти. Будинки великої ромської родини стояли у центрі Ірпеня. Дім Давида поряд з церквою. Згорів ущент. Він показує його на відео. Тепер родині повертатись нікуди. Ні майна, ні одягу, ні даху над головою. Від хати лишились обвуглені стіни. Снаряд попав і голі стіни залишились, можна сказати так. Навіть приїхати в Ірпень, ми не знаємо, як... где мы будем находиться. Вот. Ну, мы, конечно, в Любашовке, там у нас есть люди, друзья, которые находятся, они нам помогли с жильем. У меня еще жена была в положении уже 9 месяцев, когда обстрелы начались, мы с женой, и уже срок большой был, и у меня дочка родилась уже в Любашовке. Слава Богу, сейчас все хорошо, нам помогают здесь, приносят нам люди помощь, продукты приносят, там самое необходимое, что для ребенка. З перших днів, як люди почали приїжджати і розказувати нам свої історії, дійсно історії, це саме перше, це Харківська область, Київська область, де вони там дійсно зазнали і руйнувань, будинків. Ми плакали разом з ними. Ми разом з ними переживали і гори знову. Вони нам розказували жахливі історії про те, як і вибухи, як і діти це переживали, як і вони тікали, як вони добиралися, як вони під обстрілами багато хто. Це і Херсонська область, і Харківська область, і Київська область, і Одеська наша область. Всі вони забезпечені житлом, всі вони перебувають в умовах, гарних умовах. Ми надаємо їм, стараємося забезпечити всім необхідним. Надаємо їм так, як і матеріальну допомогу, так і допомогу продуктами харчування. В то время, когда мы находились в бункере, мы чередовались с мужчинами возле входа, чтобы никто не заходил посторонний. Потому что комендантский час заканчивается, чтобы оккупанты не заходили туда, чтобы ничего не сделали там женщинами, с детьми. Мы как дежурили, смотрели, наблюдали за этой всей установкой. Самое страшное, когда не знаю, звідки они брали цей алкоголь, цей там, бувало там, якийсь там мужчина випив і наче з ружья, там ж всім роздавали ж ружьё. Всі тихонечко сиділи, дежурили, смотрели за обстановкою, підготовлювали окупантам ці смеси горючі, сразу возле входа, якщо вони будуть наближатися к нашому бункеру, там, де всі наші діти і жони. Щоб на них якісь там коктейлями молотами, щоб їх закидати. Рятувалися з Ірпеня разом з усіма по вже зруйнованому Романівському мосту. Давид каже, річку перетинали у вплав. І це при тому, що батько після інсульту, а мама погано ходить. На щастя, великій ромській родині друзі порадили переселитись до Любашівки. Дуже важко було молодому подружжю, адже дружині Давида довелося долати шлях на 9-му місяці вагітності. Думали, что мы вообще не выживем там. Такие были страшные взрывы, такие, что еще и с детьми маленькими, у меня племянники. Вот. Тоже такое они увидели, что не дай бог никому такое видеть, что у нас было в Ирпене. Вот. И особенно в Буче. Вот в Буче там тоже мои товарищи, там тоже они там еле оттуда выбрались. Близкие, там двоюродные братья, сестры были в то время в Гостомеле. Им намного тяжелее пришлось это все пережить, потому что там были обстрелы, в Гостомеле. И в это время, когда наши родичи сидели в погребе, и когда снаряд попал в их дом, их обсыпало.
и их невозможно было оттуда забрать. Ну, слава богу, что соседи их не заметили и начали их потихоньку оттуда, ну, вытаскивать, вот эти камни, вот эти обломки, и забрали там детей там примерно от одного годика до 10 лет. Дети там были, там четверо детей там. Наши военные их побачили, эвакуировали их в бомбоубежище и, естественно, слава богу, им, ну, предоставили помощь, продукты дали им, воду там, ну, все самое необходимое. Переселенці кажуть, щасливі, бо врятовані. Зі зруйнованого міста вдалося вивезти всіх дорослих і дітей. Тим часом на Київщині окупанти влаштували справжні звірства. Гвалтували і мародерили. І знищили сотні домівок людей. Саме страшне, коли вдома немає. Печально дивитися на те, що в тому домі, в якому ти вирос, в якому почав ходити, ну, як би, ну, його немає. Це саме больно, і ми цього не простимо. Це все обернеться, Бог все бачить, він, як говориться, Он за нас все сам сделает. Коли все закінчиться, що все буде добре, що наша Україна победить. І ми поїдемо додому, і там потихоньку будемо строїтися, будемо якось восстанавливати, да. Будемо наводити, як говориться, лад. Вже тут, у Любашівці, у молодих батьків з'явилась на світ дівчинка. Назвали Аделіна, навіть похрестили у місцевій церкві. Одещина продовжує давати прихисток, допомагати і не лишати в біді своїх.